Дівчатка, хочу вам показати спортивний костюм модельного ряду. Ви подивіться, який він класний. Ця ковтинка як топік, можна носити так, можна носити як сам звичайний костюм. Дивіться, як воно гарно лягає тут резиночка, але штани дуже мають класну високу посадку. Ви подивіться, які вони гарні. Костюм сам тканина двохнитка, дуже класний, не котлашиться, гарно переться і є різні кольори. Якщо ви собі забажаєте, у мене такого кольору не було, тому купила ось цей, дивіться, такий гарний рубчик. Тут манжетики, все, що ви хочете, ви можете замовити саме у цьому магазинчику, я лишу посилання. Там дуже класні ціни, доступні, тому що саме їхній товар вони беруть прямо від виробника. Немає ніяких посередників, тому і, звісно, і ціна така приємлива для нас. Всього-навсього 539 гривень я заплатила за цей такий класний костюмчик і пішла вчора на день народження. Я вчора була в ньому, ви бачили, можливо, мені дуже подобається така тканина, вона не мнеться, не парить, гарно, все скриває, ви подивіться, як гарно. Я вчора одягнула, ніяких не видно, нічого, він є і в інших кольорах, я ніколи не мала зеленого, тому взяла собі ось такий гарний зелений. От штанішки, бачите, тут іде на зав'язочці, він уже такий, це не теплий костюмчик, але весняний, хочу сказати, може бути і на весну, і на літо, і на осінь. Я вчора була в нім, сиділа в хаті, дуже класно, він мені ніде не гризло, не тиснуло, і можна сказати, я у ньому не змерзла, щоб сказати так. Нормальний, класний костюмчик. Хочу сказати, що у магазинчику постійно, кожного дня оновлюється товар. Завжди якісний товар, тому що вони від виробника, як я знову кажу, і всього-навсього за таку ціну, чому і не купити такий костюмчик. А жилетка ця коштує 569 гривень. Це теж у цьому магазинчику. Як від костюма, так і до цього, до спортивного, до нарядного. Як вам треба. Це така, бачите, гарна, біла. Вона є то ще у там іншому кольорі. Ви можете собі зайти на сторіночку, обов'язково подивитися. І хочу сказати, що те, що ціни доступні, це одне, що оновлення товару кожного дня, це друге. Але ви можете підписатися на магазинчик, і кожного тижня вони за активність, за лайки щось дарують з одягу від себе. Так що, любі мої, підписуйтеся, будьте активними, щирими, і обов'язково хто з вас ще і у подаруночок виграє якийсь гарний комплект одягу. Маю їхати на зачіску, дивлюся, голова зжирніла, як це, травмиться. А води нема, все, поклала чайник, зараз бігом найзагріється чайник і йду в мисці тазику помию голову. Нема, нема води, таке. Дівчатка, ще я так не мила вже давно голову. Мила, у дєстві, у всьому дєстві лише так мила голову, бо не було води, коротше, мусила мити так. А зараз сьогодні теж нема води, загріла у... І все, мужчина замовила трохи води, загріла у чайникові води, добре, хоч газ є, це ще й газу нема. І все, все. І шампунь кінчається, все, моя кінчилася шампунь. Нічого, колись так жили, так були здорові і дружні були. Хто так мив голову, признавайтеся. А ще як помиєш тою трояндою або ще чимось, то просто капець було. Такі воші заводилися, що... Так, як завжди, мама мене нагодує і туди відпускає в дорогу. Маю те робити зараз зачіску, якусь, не щось таке трішечки, якусь укладку чи що. Ви знаєте, що всі майстри зайняті. Одна захворіла моя знайома, одна виїхала за кордон, одна і клієнти, знов клієнти, інша і дитина захворіла, всіх передзвонила. Лиш моя надійна Ангелінка мене посунула трошечки сюди свій графік, і мене бере, але ми маємо темпі вальса, то все бігом зробити, бо у неї люди, а я без записі, я не знала, чи мають ті, чи не мають ті. А те, що зараз зробимо, та й... Так я зараз бігом помилася в тазику та й спішу далі. Так, це вже буде мій обід і до вечері. Поки вже, так як мама поклала бутербродик, знову зробила з ікричкою, да, мам? А це що? Десерт.
Що, мам? Все солоденьке. Дай ілонки. Все від ілонки. Відкрила собі, взяла. Ну, найже доїдають. Зараз я куплю другий, бо я так не знаю. І головне взяла скотч, де вона взяла, і заліпила по кругу скотчем. Ну, це я колись так робила. Ви купили цукерки, а я зім-зім. І все. Ну, ти... Тоді в то время було, що не було конфет. Ну, у нас кругом шоколадів. Ну, але конфет, так як нема. Таких сам. Смачного, мам. А, ще хочу показати тортик. Вчора прийшли з день народження. Ну як, Фіна нас не пустила без нічого. Дала торту, я казала, більше нічого не давайте, бо все є. Дала нам тортику до чаю. Подивіться, який гарний, маковий. І цей безквітний. Це Фіна сама моя пекла. На мене хазяйка. Сьогодні Ангелінка хоче щось експериментальне зробити. Ще такої зачіски не було в мене. Я плести не вмію. На мене це космос. Дівчатка, подивіться, яка у мене зачіска сьогодні. Як я вам? О, на вулицю вийшла. Це така сьогодні нова зачіска. Боже, там сходинка. Отако через сторіся, та лише собі з голови. Так, я зробила зачіску, їду вже. Їду на нову пошту, відкупила Рафаелку людям. Цей, що виграли, кладу вже до пакуночка, їду відправити. Ну що, буває, всяке таке. Сьогодні мені дали вітаємо з весною в магазинчику, дивіться, від чаю, пакетик чаю. І дуже гарне привітання до 8 березня, бачите. Уже один подаруночок отримала. Я вже зібралася, все ж таки одягнула другий наряд, не те, що хотіла. Чоловік каже, всі найгарніші, дівці, май каже, стильно, так каже, по-молодіжному одягнулася. І йдемо вже, зараз їдемо туди. Ми сьогодні не запізнюємося, якраз час. Ми вже тут на місці, подивіться, яка красотіща, яка атмосфера. Всі так гарно, нарядно одягнуті, зачіски, хочу сказати. Всі ж ось там в долині вже розсідають, кожного є місця. У нас, які від першого по десятий нам сказали, дали таку нам програмку, зараз йдемо сідати. Ми вже сіли. Зараз буде розпочинатися.